арт-реабилитация. Такой способ восстановления ветеранов АТО предложила художница Зинаида Кубар. Цель проекта – благотворительная организация «Арт-рехаб», одним из основателей которого она является, психологическая помощь для тех, кто прошел войну. В основе метода – техника красной нити. Это художественные фольклорные практики. На разработку и усовершенствование этого проекта понадобился год, а на изучение всех обрядов – целое десятилетие. Уже готова целая команда тренеров, которая займется переселенцами и родственниками погибших. Саме досліджуючи і всі наші обряди і те, що пов'язано з духовною культурою, я знайшла, що це має величезну сакральну енергію для того, щоб гармонізувати не тільки свій внутрішній стан, а й також можна впливати на будь-які процеси, які відбуваються навколо. Тобто в усьому, не тільки в мистецтві, закладен символ. І саме ця техніка, яку я пропоную для того, щоб працювати з волонтерами та військовими, які повертаються з зони АТО, є в основі символ, який ми створюємо інструментами творчими. Я скептично спочатку до цієї методики поставився, хоча знаю, що таке арт-терапія, і знаю, наскільки вона ефективна. Але пройшовши цю методику, деякі питання насправді вирішилися. Наприклад, чому дуже з нами поділилися? Ну, в мене була образа на одну людину, і вона значно зменшилась.